Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 грудня. Сьогодні у випуску. Подовжити мораторій. Аграрії Сумщини вимагають заборонити продаж сільськогосподарської землі на 5 років. Всесвіт очима дитини. 5 юних майстринь отримали стипендію міськради. Нові громади і нові можливості. Україна відзначає День місцевого самоврядування. Подовжити мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення до 1 січня 2020 року вимагають аграрії Сумщини. Представники різних районів області зібралися на головному майдані регіону, аби закликати владу не допустити соціальної та економічної катастрофи. З 1 січня 2018 року завершується дія мораторію на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення. Аби не допустити запровадження дикого ринку землі, на головній площі області збираються фермери та представники агробізнесу Сумщини. Продажа землі повинна бути, ну, тільки при тих умовах, коли вже будуть прийняті підготовчі закони. Підготовчі закони, тоді продажа землі. І земля в нормальних державах продається тим виробничникам, в основному місцевим виробничникам, які ефективно працюють на цій землі, наповнюють бюджет, надають робочі місця. Задача наша – породити сімейний аграрний бізнес, який потім почне між собою запрацює, почне між собою конкурувати, аж тоді тільки можна вводити ринок землі. Можливо, це буде 10 років, можливо, 5 років, щоб земля від селян не ушла. Вимоги селян, аграріїв-практиків підтримує аграрна партія. Адже в умовах політичного популізму, небажання влади конструктивно підходити до питання земельної реформи, говорити про запровадження вільного ринку землі не можна. Ми требуємо продлення цього мораторія, в частності аграрна партія видить цілесообразним продлення її до 1 января 2020 року. Тому що зараз, коли страна фактично знаходиться в предвиборній ситуації, многі політичні сили опять заводять стару шарманку, починають спекулювати на темі продажі землі або защиты якобы в кавычках интересов аграриев. Мораторій – це запобіжник від махінацій із землею, головним національним багатством. Аграрії переконані, питання про його зняття залежить від готовності влади працювати над цивілізованим ринком землі. Коли продовжується мораторій, повинна була визначена дорожня карта, в якій визначено чітко ті кроки, які треба зробити, щоб відкрити ринок землі в Україні. Але з кожним разом, коли проводиться мораторій, влада нічого не робить в цьому плані і не виконує своїх зобов'язань. Ще влітку партійці разом із провідними експертами в галузі земельного права розробили та подали до Верховної Ради проект реформи. Він передбачає впровадження програми розвитку земельних відносин у три етапи. На першому – до 2020 року мають прибрати Держгеокадастр, провести інвентаризацію землі та проголосувати законопроект 4355, який віддає землі за межами населених пунктів в управління громаді. Другий етап триватиме 4 роки. В цей період має бути напрацьований державний механізм роботи земельного банку, який купуватиме землю за високою ціною, щоб вона не потрапила до іноземців або невідомих латифундистів. І на третьому етапі, який завершується у 2025 році, за рішеннями територіальних громад можна впроваджувати продаж державної землі. Дмитро Сіманенко, Максим Ткачов, АТВ. Зарічний суд розглядає позов правозахисника Олександра Соколова проти ТОВ «Суми Теплоенерго» щодо скасування протоколу відкритих громадських слухань. Проте на засідання знову не з'явився заступник сумського міського голови Олександр Журба, який погодив тарифи тепловиків з боку мерії та представник НКРЄКП. Підтримати правозахисника в Зарічному суді прийшли найбайдужі сумчани, які були присутні на усіх спробах ТОВ «Суми Теплоенерго» провести відкриті громадські слухання. Люди кажуть, обговорення не відбулося з кількох причин. Мови не йшло взагалі ні про що, тому що люди вимагали лише одного – забезпечити нам умови, щоб ми чули. Ми нічого, взагалі нічого чутно не було. І я більше того скажу, що сиділи
половина зала там у цьому готелі сиділи працівники, ми ж спілкувалися з ними, працівники Суми Теплоенерго. Тобто це люди, вибачте, яких зняли з роботи, а їм йде зарплата. І вони прийшли замість того, такі ж самі представники громади. Я розумію, вони там працюють, але треба ж совість мати. В гостиниці проведене типу собрання, воно не називаємо собрання, там нігде було ні сість, ні зайти, ні пройти. Там чуть ли не со второго етажа народ стояв, і їм було плівати на народ. Я вважаю, що то засідання ніяк не можна назвати. І те, що він скривається вже два або три суди, не є в зал засідання суду, я теж вважаю, що це воно і уму непостижимо. Якщо людина виновен, то виновен, пускай відповідає за свої содействия. Але і цього разу на судове засідання профільний заступник міського голови Олександр Журба не з'явився. Щоправда, він надіслав клопотання про розгляд справи за його відсутності. Надано нам клопотання про те, що вони зайняті в іншому судовому засіданні, в господарському суді Сумської області, а тому просять проводити сьогоднішнє засідання без їхньої участі. Також не прийшов представник від НКРЕКП, тож засідання розпочинається з доповіді нового свідка зі сторони громади Миколи Войтенка. Він переконує, відкриті громадські слухання, які намагались провести тепловики, щоразу були організовані неналежним чином. В залах не вміщалися всі охочі, а через відсутність мікрофонів ніхто нікого не чув. Більше того, каже Микола Войтенко, 30 серпня, коли містяни розійшлися, працівники Суми Теплоенерго провели засідання без громади і склали фіктивний протокол, що слухання відбулися. Ну, ваша честь, ну що ж це за відкриті слухання, обговорення, на які, скажімо так, адміністративним методом зганяються працівники Суми Теплоенерго, займають половину зала фактично. В зв'язку з тим, що вони працівники цього підприємства, що їм хочуть підняти цю зарплату. Ми ж не заперечуємо, але щоб було зрозуміло всім, зарплата в тарифі складає там близько 2%. І сьогодні адміністрації Суми Теплоенерго нічого не заважає підняти зарплату в 2-3 рази. І це взагалі фактично не відобразиться на тарифі. У свою чергу представник ТОВ Суми Теплоенерго запевняє, про підвищення тарифів своїх споживачів ознайомили на офіційному сайті за 14 днів до проведення відкритих слухань. Хоча й визнає, що не всі громадяни, особливо пенсійного віку, мають доступ до інтернету. Не всі люди мають можливість ознайомитись через інтернет. Ми з цих підстав ще модернізуємо роботу, якщо потрібно. Ми вже будемо роздруковувати, мабуть, кожній особі, щоб кожен знайомився. По завершенню судового засідання правозахисник Олександр Соколов озвучує новину для сумчан. НКРЕКП не встигає затвердити підвищення тарифу на гарячу воду і тепло на 15%. На сьогоднішній день до сих пор нет голосов достаточных в НКРЕКП для утверждения новых тарифов на 2018 год. Это благодаря тому, что все активные сумчане в августе этого года не дали вовремя провести открытые слушания, незаконный способ Сумы Теплоэнерго, и они не смогли своевременно подать необходимые документы в НКРЕКП. И это привело к тому, что полномочия некоторых членов НКРЕКП на сегодняшний день уже утратили силу, и голосов у них на утверждение новых тарифов нет. Найближче засідання по цій справі відбудеться 18 грудня. Свідчення даватимуть два свідки з боку тепловиків. Правозахисник Олександр Соколов обіцяє довести справу до кінця, бо вважає, що сумчани заслуговують на справедливі тарифи. І доказом тому чергове рішення на користь городян. Виграно суд у справі перевізників, яким вже другим рішенням виконкому від 18 липня підняли тариф до 4 гривень. Це рішення також незаконне. Если городская власть не будет оспаривать его в течение 10 дней, если перевозчик не будет оспаривать, то уже через 10 дней мы сможем пользоваться маршрутами перевозчика Олейника по 3 гривны, как это было ранее. Это маршруты 2, 9, 21, 17А. За інформацією Олександра Соколова, міська влада знову збирається приймати рішення про тариф у 4 або 5 гривень для перевізників, аби обійти рішення судів. Втім, це, говорять правозахисники, не вдасться. Будемо ходити на ісполкоми і винуждати їх слідувати требуванням закону. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ.
В обласному центрі відбулася презентація та захист молодіжних проєктів Сумщини на 2018 рік. У перший день конкурсу розглядали ініціативи громадських організацій з районів області та об'єднаних громад. На черзі – проєкти сумчан. На реалізацію проєктів переможців з обласного бюджету мають виділити 1 400 000 гривень. Конкурс молодіжних проєктів Сумщини на 2018 рік оголосили ще в березні, а подати заявку на участь можна було до 24 листопада. Тепер свої ініціативи публічно захищають громадські організації з районів та об'єднаних громад, а це більше 20 проєктів. Наш проєкт називається «Соціальний проєкт формування особистої відповідальності підлітків. Відповідальність починається з мене». Ми хочемо формувати відповідальність створенням відповідного інформаційного простору через засоби друкованої соціальної реклами. Ми захищаємо проєкти здоровчого табору туристського краєзнавчого табору «Дивосвіт». Ми організовуємо різні екскурсії, різні туристичні походи до місць таких, як Харків, Суми, Полтава, тобто місць Слобожанщини, такого міста, як Путивль партизанської слави. Організовуємо дозвілля дітей біля річки, різні спортивні ігри. Загалом участь у конкурсі взяли 34 громадські організації, які зареєстрували 60 молодіжних проєктів. Три з них комісія визнала такими, що не відповідають формі подання заявки. Тож боротьбу за втілення в життя розпочинають 57 ідей. Максимальний бюджет кожної – 100 тисяч гривень. І до того громадська організація має додати власні кошти – 25% від вартості проєкту. Внесок може бути абсолютно різний, як оргтехнікою, так власне, і власними внесками, там оренда приміщення і так далі. Це вже буде вирішувати власне конкурсна комісія, наскільки цей внесок відповідає. Ну і треба зазначити, що стратегічним напрямком власне всіх проєктів, які будуть обов'язково підтримати управлінням, це є 6 напрямків. А саме патріотичне виховання, позашкільна і неформальна освіта, розвиток учнівського і студентського самоврядування, пропагування здорового способу життя. Проєкт, розрахований на дітей з патронатних та неблагополучних сімей переселенців, презентує школа фізичного здоров'я з Глухова. Основну ціль ми ставимо їх всебічне виховання, яким чином залучення їх до різних гуртків, наприклад, карате, айкідо. Також вони будуть працювати із психологами. Ми плануємо 94 тисячі. Це на цілий рік, щоб працювати з дітьми. Оренда приміщення і інші витрати також. Наступними свої проекти публічно презентуватимуть громадські організації обласного центру. Результати конкурсу мають озвучити у січні після прийняття обласного бюджету на 2018 рік, де планують виділити на реалізацію ідей 1 400 000 гривень. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, АТВ. Гроші за талант. Стали відомі імена 5 сумчанок, які протягом року отримуватимуть стипендію Сумської міськради. Всі вони – учасниці конкурсу «Всесвіт очима дитини». Серед переможниць – переселенка з Донбасу. Серце журі полонила її майстерна вишивка. Раз на рік бібліотека Шевченка перетворюється на арт-простір. Гуаш, перо, бісер або навіть солома – учасники виставки в своїх роботах використовують той матеріал, що ближче їм до душі. 300 поробок, 150 учасників і 30 навчальних закладів. Вражає не лише географія, кількість робіт, але й їхня якість. Для мене це дуже особлива робота і дуже кропітка праця, тому що це важко. Ну, я хочу, щоб людина побачила в Тетянці щось своє. Наталка – одна із 5 сумчанок-стипендіаток, які отримали визнання цьогоріч. Її ветенанки – наче цілий всесвіт. А ось інша переможниця – Даша – здатна перетворити на справжній витвір мистецтва – звичайну дерев'яну дошку. На мій погляд, треба дуже багато практики, тому що дуже складно з першого разу вирізати. Це, напевно, у кого дуже великий талант. Талановитих і обдарованих виставка-конкурс «Всесвіт очима дитини» збирає вже 22 роки. Стільки у Сумах існує Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який започаткував конкурс задля підтримки юних митців.
Варто зазначити, що протягом цих 22 років було понад 100 дітей, які отримали стипендії Сумської міської ради. І це саме категорії соціально захищених сімей. Це і сироти, це і інваліди, діти із прийомних родин, будинків сімейного типу нашого міста. І в цьому році важливо відмітити, що стала дівчинка, саме переселенка. У Сумах донеччанка Олександра Косарич мешкає вже понад 3 роки. І даремно для дівчини, яка займається вишивкою, цей час не минув. Зразу познайомилася зі своїм руководителем, вона дуже талантливий чоловік. Вона навчила мене дуже багатьом технікам, які я не знала раніше. Дуже люблю робити портрети, особливо діток і людей, яких я увлікаюсь творчеством, тому що ці люди наповнені дуже сильною енергетикою, яку навіть коли ти робиш і не знайома з ними, вони наповняють тебе. І це дає тобі сили йти далі, вперед і к чомусь стремитися. У Сумах Олександра відвідує палац для дітей та юнацтва, мріє мати власну крамничку хендмейду. Тож перемогу у конкурсі «Всесвіт очима дитини» сприймає як перший крок на шляху до успіху. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Самоврядування – шлях до розвитку громадянського суспільства. 7 грудня у працівників органів місцевого самоврядування України – професійне свято. 18-й раз поспіль його відзначили і на Сумщині. 7 грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Саме цього дня 1990 року Верховна Рада ухвалила закон України про місцеве самоврядування. Це професійне свято усіх депутатів, міських і селищних голів, голів районних і обласних рад, працівників виконавчого апарату, рад різних рівнів. За результатами їх роботи дають оцінку всій владі. Сьогодні, на мою думку, дійсно свято обраних людьми, свято професіоналів, тому що тільки людина, яка готова самопожертвувати собою заради, скажімо так, життя других, тільки та людина йде в місцеве самоврядування, та людина погоджується стати депутатом, тільки ті люди от саме своїм професіоналізмом показують нам на сьогодні, що зміни відбуваються. Місцеве самоврядування дуже приємно, що на сьогодні йде реформування, йде процес децентралізації органів місцевого самоврядування. І ми бачимо, що дійсно в місцевому самоврядуванні, особливо в Сумщині, працюють професіонали. Самоврядування є рушійною силою процесу децентралізації в країні, переконаний заступник губернатора. А щоб робота посадовців мала швидкий і якісний результат для громад, необхідна взаємодія всіх гілок влади. Коли є розуміння потреб громадян, враховуються державні політики, і державна політика здійснюється з врахуванням потреб розвитку місцевих громад, це, думаю, те, що дасть можливість Сумщині розвиватися з новим потенціалом. На сьогодні у нас і на рівні обласної ради, і на рівні районних рад така взаємодія склалася. Підтвердженням цьому є утворення на Сумщині нових об'єднаних територіальних громад. Повноваження і кошти передаються на місця, а проблеми окремого міста чи села вирішуватимуть люди, яким ці питання близькі. Місцеве самоврядування – це не просто апарат чи депутатський корпус. Місцеве самоврядування – це кожен житель, який проживає в певній громаді. Адже від думки його і від його певної позиції, від рішення залежить майбутнє тієї території, на якій він проживає. Проводимо засідання, на яких вирішуємо ті питання, які потрібно, нагальні, які піднімають жителі міста, які висловлюють свої побажання. Критикують владу, допомагаємо нашій владі, надаємо пропозиції по вирішенню тих чи інших проблем. І це нормально, якщо б власть принадлежала реально, власть принадлежала народу. І місцеве самоуправління якраз і показує, що люди, які працюють реально в місцевому самоуправлінні, вони реально і представляють реальну власть. Аби вивести територіальну громаду на перше місце і підняти рівень життя населення, слід розробити стратегічний план розвитку, говорить голова Тростянецької ОТГ. Ми дійсно запроваджуємо самі кращі практики місцевого самоврядування. Тому я би хотів, щоб такі речі відбувалися не лише в Тростянці. Я бажаю, щоб такі речі і влада в кожному місті максимально чула людей, максимально відповідала на запити людей і максимально була відкрита для людей. І тоді в кожній громаді все буде добре. Серед гостей свята і ветерани місцевого самоврядування. Марк Берфман обирався депутатом обласної ради і обіймав посаду голови. Переконаний, все має вирішуватись безпосередньо на місцях. Україну може поставити в
ранг передового европейского государства только развитие местного самоуправления. Так, собственно говоря, развивалась и Европа, так развивались все цивилизованные страны. До Дня місцевого самоврядування працівники обласного краєзнавчого музею презентували виставковий проєкт. Гостям показали експонати Сумського музею, а також історико-культурного заповідника Посулля, які детально описують розвиток та становлення місцевого самоврядування на території сучасної Сумщини. Це архівні світлини, періодика, предмети канцелярського побуту. Кожен відвідувач може зануритися у минуле і опинитись у кабінеті посадовця сторічної давнини. Від виставки гості переходять до святкової зали. Вільних місць немає. Сьогодні вітають і відзначають почесними грамотами Сумської обласної ради тих, хто щодня працює на благо громади. Хто відповідає за теплі батареї, дитяче харчування, своєчасну виплату зарплат, тих, хто непомітно для нас робить свою роботу, аби здавалось, що все працює саме собою, без жодних втручань. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sum.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.